Усім привіт! Я Семі Саммерс, Junior 3D-аніматор, і з цього відео я почну вести щоденник з розробки гри, яку ми вирішили зробити з моїм другом. Ну що ж, давайте спочатку. Взагалі мене звати Ілля. Як я сказав, я Junior 3D-аніматор. Але не поспішайте вимикати відео, у мене не такі вже й всраті анімації. Сподіваюсь. На даний момент я працюю на студію фултаймом, і це означає, що у мене є можливість займатися проєктом лише коли на мене не трусять тасками та вночі, коли моя дівчина лягає спати. Друга свого я поки деанонити не буду, перший час будемо називати його просто. Павло. І він не з України. Відставити зраду, він і не з Рашки, слава Богу. Знайомі ми з ним десь близько 10 років, знайшли один одного в онлайн-грі Торібаш. Шарящі холдів по лайку. З того часу у нас декілька разів змінювались хобі, ми то переставали спілкуватись, то знову починали. Але нещодавно він написав мені, запитав, що я там, чи живий взагалі. Я йому пожалівся на йобану ручні. Він мене підтримав, висловив свою точку зору з цього всього приводу. І я думаю, ви розумієте, що він думає про орків і їх хазяїна, враховуючи, що я з ним досі спілкуюсь. Ну і слово за слово, якось випливло те, що я зараз працюю аніматором. Закинув йому свій недодемо-ріл, він його зацінив і закинув слівце за те, що давно виношую ідею для своєї гри. Він сам має досвід створення міні-проєктів на Unreal, тож я йому відповів, що якщо що, то я підтягнусь з задоволенням. Тому що робити анімації на аутсорсі для якихось крінжових ігор на телефони мене не дуже збуджує. А от щось на компухтері зробити, типу RPG якогось, оце тема була. Ну і ось він почав більш глибше розповідати за ідею, і виявляється, що це буде слешер. Ще й у стилі аніме. Щоб ви зрозуміли, я взагалі рідко граю в ігри, і пул фаворитів в мене зводиться до Лолки, Відьмака і РДР. А тут якась махалка двометровими мечами, ще й з цими вашими лолями, хентаями, кішко-дівчинками. Але я подумав, що не обов'язково буде в неї взагалі грати, в принципі. Головне просто наробити анімації, які, до речі, мені дуже подобаються. Ну реально, воно виглядає красиво. Ну і я вирішив випитати у нього про сюжет з думкою, що якщо це буде чимось на рівні бюджетної анімехи з найбанальнішим сюжетом за всі часи існування цього жанру, то я зливаюсь. Виявилось, все не також і погано. Ну і я до кінця в ньому не розібрався в цьому сюжеті. Він до жопи накручений, і Пабло так досі той сюжет і не розписав на листочку. Можливо, пізніше я зроблю відео саме про сюжет, якщо вам буде цікаво, звісно. Ну, з цим розібрались. Ідея мене зацікавила, але враховуючи який жанр і стиль ми обрали, вдвох ми цю двіжуху тупо не витягнемо. Спойлер, походу доведеться. І цей мій дружаня знайшов одразу двох чуваків. Один левел-дизайнером у нас повинен бути, інший 3D-художником. Але він тільки почав це все вивчати, взагалі він 2D-шник. Але я так і не побачив жодну його нормальну роботу, були тільки простесенькі анімації, які я робив ще у школі, коли зависав на форумах всяких Янс Доджо і залипав у флеш. Ну, враховуючи досвід нашого 3D-шника, Пабло знайшов ще одного мікрочеліка. В нього вже норм досвід, там на фрілансі щось робить, в нього вже було портфоліо, і я б не сказав би, що ми знайшли артиста, який видавав би нам асети персонажів рівня AAA. Але й платити ми нікому не зможемо, тож маємо, що маємо. Коротше, за декілька днів ми зідзвонились з Пабло і левел-дизайнером, 3D-художники не змогли підійти, і почали планувати нашу розробку. Все пройшло прикольно, але більшу частину часу ми горлопали просто. На наступний день Пабло закинув тому 3D-шнику, що з досвідом, таску – зробити мечик по скетчу. На що він відповів: цим часом ми намагались придумати, як нам створювати персонажів, враховуючи, які у нас ініціативні і досвідчені артисти. І я випадково натрапив на прикольну прогу, Viroid Studio називається. Там можна робити прикольних аніме дівчат і хлопчиків, при тому безкоштовно, і ліцензії на самі модельки ніякої немає. Пабло зробив там головного героя, кинув мені, і я почав чистити меж, бо там стільки гівна непотрібного було. Потім ми вирішили уточнити у 3D-шника, що там з мечем. Знаєте, що він нам відповів? Він тупо заігнорив мене і Пабло. Тож маємо мінус одного в команді.
Але у нас з'явилась надія. Нарешті до нас у Discord під'єднався той перший артіст, який без досвіду. І навіть запитав. Пабло йому відповів. А він такий. Це весь діалог. Тобто з 5 нас залишилось тільки 3. Але це для мене з самого початку було зрозуміло. Хто захоче працювати на ініціативі у проєкті, доля якого взагалі не зрозуміла? Скільки разів вже у світі пожартували про чергову компанію друзів, які вирішили своїми силами зробити гру вбивцю тієї чи іншої гри, і в результаті тупо почали морозитись одне від одного. Їх реакція мені зрозуміла. Для Пабло це варік почати кар'єру в геймдеві, про що він давно мріяв. Для мене особисто це можливість покращити навичку, тому що на своїй роботі я майже завжди роблю одні й ті самі анімації. Відрізняється хіба що персонажів. А я джуніор, мені ще є куди рости, і студія мені таких можливостей не дає. Ну і я збрешу, якщо скажу, що не сподіваюсь з цього проекту заробити якісь кошти. Звичайно, про це ще зарано говорити, але мріяти про мільярди баксів ніхто не забороняв. Тож чомусь у собі і Пабло я впевнений на 100%, що ми не покинемо цей проєкт. Інші люди, скоріш за все, будуть змінюватись швидше, ніж ми запам'ятаємо їх імена. Але ми цю гру не залишимо, навіть якщо будемо робити її років 5. Ну, це вже загнув, думаю, терпіння принаймні на 2 роки вистачить точно. В будь-якому випадку найважчим було почати, і цю відмітку ми вже пройшли. На задньому фоні, до речі, ви бачили, як я робив перші 3 анімації. Їх я робив протягом 3 днів, і загалом в мене пішло на це приблизно годин 5. Сіньор скаже, що це мало, треба приділяти більше уваги деталям і так далі, але я навіть не знаю, що відповісти. В мене настільки замулились очі цими анімаціями, що я, скоріш за все, навіть найбанальніші помилки не побачу. А Пабло такий лід, звісно, що дай Боже кожному. Йому все подобається. Коротше, від нього можна не очікувати докладний фідбек. Тож у цій справі мені хотілося б покластись на вас. Почути саме від вас відгук з приводу цих анімацій, що можна змінити, що додати. І на відсутність текстур і кривий weight paint не звертайте уваги, будь ласка. Потім текстурки намалюємо і ваги виправимо. Якщо ви додивились до цього моменту, то я щиро вам дякую, ваша підтримка зараз багато значить для мене. Якщо вам щось не сподобалось, обов'язково напишіть про це. Якщо ви хочете побачити якийсь конкретний наступний відос, то також напишіть про це. Мені дійсно цікаво, що вам сподобалось би побачити або почути. Ну і якщо я вже почав вести свій канал, то настав час сказати ці речі. Обов'язково підпишіться на канал, якщо вам сподобалось відео, не забудьте його лайкнути і ввімкніть повідомлення, щоб нічого не пропустити.